Начальник Генерального штабу Збройних сил Великої Британії генерал Патрік Сандерс заявив, що вражений мужністю і бойовим духом українських військових, які проходять навчання у Сполученому Королівстві. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у Фейсбуці. Міністерство оборони Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії продовжує інформувати про перебіг артилерійської підготовки особового складу ЗСУ у Сполученому Королівстві під керівництвом інструкторів зі Збройних сил Великобританії та Сил оборони Нової Зеландії. Фахівці та професіонали з Британії та Нової Зеландії, а це Королівський артилерійський полк Нової Зеландії, діляться кращими теоретичним та практичним досвідом з українськими артилеристами, йдеться у повідомленні. Одна граната осколочним залпом! По підарасам 300! 30! Вас покажет азимут и прицел, на который вы работаете. Верхнее положение, азимут, нижнее. Длина 350. Понял? Угу. Установи сам и смотри сам. Только рукой теперь тут немножко играть. У тебя тут темная куча железа, понял, да? Поступила на озброєння іноземного зброї, як протитанкова, так і міномети. Зараз проводимо навчання наших хлопців для того, щоб вони упевнено могли працювати вже на нулях. Сними. Скільки разів говорив? Добрий день. Добрий день. Я вроді справа. Добре. Я вас бачу. Проходите дальше. Проходите. О, я. Сейчас. Просто я так хочу. Тик-ток сватов. Тик-ток на звязок. Грим дачи. І за допомогою заходу, за допомогою доброї техніки і озброєння нового, я думаю, ми будемо йти вперед і вперед. І це не на часі, це ось-ось. Бо на днях, наскільки я знаю, буде новий саміт, четвертий вже по Рамштайну, так, по Рамштайну, і вже є домовленість, щоб нам вже просити 300-кілометрові ракети, не на 70 кілометрів, а на 300 кілометрів, і вибивати вже склади їхнього забезпечення не в передній лінії, а бити по задній лінії. Так, бо влучання хаммерси в основному працюють по базам забезпечень. Дуже близьких і дуже хороших хлопців втрачаємо тут. І дуже багато вже моїх побратимів, кого я знав, і з ким я був, і з Ірпіня ще. Ми приїхали сюди. Якось, не знаю, неприємно на душі, дуже неприємно. Але приходиться з тим жити, бо